Ну і далі ми, друзі, повертаємося ж, звичайно ж, до теми Росії, до теми війни і все, що з нею пов'язано. Так от, Ерефія, уявіть собі, ще на щось сподівається, бо збирається легально, в лапках це слово, повернути Януковича через українські суди. Зокрема, через окружний адмінсуд Києва, одіозний, який минулоріч в грудні отримав заяву від президента-втікача про незаконне усунення від влади. Таку заяву зробив секретар РНБО Олексій Данилов і каже, ми почали готуватися до повномасштабної війни Росії ще з лютого минулого року. І тоді вперше рішення РНБО стосувалося екс-голови Конституційного суду Олександра Тупицького. Саме він мав взяти участь в поверненні Януковича, от таке кажуть, в Раді нацбезпеки і оборони.